У цьому відео я побуваю в місті, яке вважають найкрасивішим національним парком Таїланду. Тут величезне озеро з водою кольору смарагду, плавучий бунгало без електрики та вайфаю, проте з особистим каяком і парковкою посеред природи. Навколо гігантські скелі, густі джунглі і абсолютна тиша, поки її не порушать мавпи або слони. Звучить як ідеальне місце для відпочинку. Але чи насправді все так круто? У цьому відео я розкажу вам свою історію, поділюся важливими нюансами, цінами та лайфхаками, щоб ви точно знали, чи варто їхати в Khao Sok і чого тут очікувати. Я вже на місці. Так, мені тут до готелю треба пройти 4 хвилинки і все, і буду балдеть в джунглях. Тут, до речі, не так жарко, це вже плюс. Хотіли мені впарити таксі за 200 бат, кажу, що з 3 хвилини йти. А якісь туристи взяли. Треба було їм об'яснити, може що. А може вони далі їдуть. Ладно, це таке. Пригоди в Khao Sok починаються ще до входу в сам парк. Вздовж його межі розташоване невелике селище, де знаходяться всі готелі, кафе і турбюро. Тут я вирішив здійснити свою дитячу мрію і заночувати в будиночку на дереві, прямо в джунглях. Готель називається Rock and Tree House Resort. Ніч тут коштує від 60 до 120 доларів із включеним сніданком. Я взяв бюджетний варіант, але коли зайшов усередину, зрозумів, що точно не прогадав. Я зараз знаходжусь в національному заповіднику Khao Sok, здається, він називається. Тут, коротше, джунглі, озера, скали і нереально гарно. У мене в програмі буде день в джунглях, потім я їду жити на озері, буду там плавати на каяках, балдіти і робити те, що мені подобається. Надіюсь, що може на рибалку попаду. І я в раю. Ви подивіться просто на цю всю красу. Це жесть, як тут гарно. Я просто буду жити в хатинці на дереві. У мене є свій водопад. Це що будиночок на дереві, то це я не прикалуюсь, це реально будиночок на дереві. Блін, зараз покажу свій водопад. Кайф. Територія просто неймовірна. Гігантські дерева, маленькі водоспади і закручена дорога, яка веде до мого будиночку. А сам будинок просторий, повністю дерев'яний із терасою, з якої відкривається офігенний вид на джунглі. Далі в програмі тур на квадроциклах у джунглях. Я записався на груповий заїзд, але зрештою виявилось, що я був єдиний учасник. Тож замість звичайної екскурсії вийшов фактично індивідуальний тур з особистим гідом. І ціна такого задоволення всього 50 доларів за 2,5 години їзди. Так, тур мені поки що подобається, а саме більше подобається, що я один і ми нікого не чекаємо, і я там навалюю, дай Боже. Це прям найбільший кайф. Так, я тут прийшов якась хатка, вам хотів би її підзняти. І їдемо далі. Сама поїздка була розділена на 3 рівні складності, і кожен з них відкривав нові грані цього дикого давнього лісу. Перший рівень – розминка. Ми виїхали на широку стежку, оточену пальмами та деревами гевеї. Саме з цих дерев видобувають натуральний каучук, той самий матеріал, з якого роблять шини, підошву для взуття, медичні рукавички і навіть презервативи. Гід показав, як із надрізів на корі повільно стікає біла смола, яку місцеві збирають у спеціальні чаші. Цікаво, що для одного дерева такий процес безпечний, і воно може виробляти каучук десятиліттями. Перший левел пройшли. Ось, треба поправити. Фу, жарко нереально. Зараз нам відкривають ворота на новий левел. Другий рівень вже цікавіше. Дорога почала закручуватись між деревами, під колесами з'явилися глибокі калюжі, багнюка і ями. Кожен різкий поворот давав адреналіну, і тут уже дійсно здавалося, що ти не просто на прогулянці, а пробираєшся через справжні дикі джунглі. Третій рівень – це підйом на вершину лісу, куди довелося йти пішки, залишивши квадроцикли внизу. І саме тут відкривався найкращий вид на парк і навколишні джунглі. Боже, ці тайці такі няшки. Привезли мене з квадриків. Завезли мене, коротше, в якийсь рестик, де я можу сансет подивитися. Ще й сказали, що заберуть мене додому. Взагалі прикольно. Я, звісно, виглядаю, дивіться. Просто як... Після заїзду мене відвезли на сансет в ресторан, розташований у цьому ж лісі. Він знаходився на пагорбі, а з тераси відкривався нереально крутий вид на джунглі та гори. Ми піднялися на оглядовий майданчик, і картина була настільки вражаючою, що я просто стояв і дивився, як це гарно. Це було ідеальне завершення цього дня.
На наступний день я вирушив на екскурсію, в рамках якої мав кілька днів жити на озері в будинку на воді, без світла та інтернету. Тільки пригоди і екскурсії по дуже крутим місцям. Цей раз до нас приєдналися інші туристи з різних куточків світу. Головне, що не було русні. І це додало ще більше атмосферності подорожі. Так, ну все, ми вже загрузилися в автобусик. І в принципі це прикольно. Мені дуже подобається, які тут континенти. То всі типу, у нашому возрасті всі молоді, готові, заряджені. Ребята з Австралії, з UK, з Нідерландів. Так що буде топ. Ну що ж, ми на місці на погрузку на човен і зараз будемо пливти жити на озері. Отакі от приколи. Так що пакуємо наші чемодани і летимо. Озеро Чаолан – це унікальне місце. Хоча воно було створене штучним способом, але виглядає так, ніби існувало тут тисячоліттями. Бірюзова вода, яка здається майже нереальною через вапнякові породи на дні. Величезні скелі, що здіймаються просто з води. І джунглі, які приховують печери та водоспади. Сюди їдуть ті, хто хоче повного відключення від цивілізації. Без електрики, без інтернету, лише природа і дерев'яні бунгало на воді. Так, це наш транспорт уже під'їхав, а люди всі ховаються в тіньку. Жарить нереально. Наша пригода стартує з пірсу Раджа Прапа. Ми грузимось в традиційний тайський човен із довжелезним мотором і відправляємось в подорож крізь саме серце озера. Перша зупинка – місце під назвою Ворота Гуйлінь. Величезні вапнякові скелі, що стрімко піднімаються з води. Це одна з найбільш фотографованих локацій озера. Виглядає так, ніби природа спеціально створила ці скелі, щоб вони стали ідеальним фоном для всіх туристичних фото. Наступна точка – Кхао Сам Кло. Це місце здається ще більш сюрреалістичним. Вода тут особливо бірюзова, а три величезні вапнякові скелі, що виринають прямо з води, стали однією з головних візитівок озера Чаолан. В ранковий час, коли вода спокійна, а навколо тиша, це місце виглядає особливо містично. Сказали, що це локалізація з якогось фільму. Не знаю, з якого фільму, але виглядає дуже гарно. І вода тут дуже класна. Сказав, що тут глибина може досягати 100 метрів. Це штучне озеро, як я вам казав, там на початку дамба була, ми пропливали, яка його зробила. І вода тут прям такого кольору крутого. Ну тут я не думаю, що 100 метрів, бо там видно, що дерево росте. І нарешті і фінальна зупинка. Ми підпливаємо до нашого поселення на воді. Дерев'яні бунгало, що стоять прямо на поверхні озера. Каяки пришвартовані біля входу і повна тиша. Наше місце зупинки – Сейхол Floating Resort. Це серія плавучих бунгало посеред озера, де в радіусі кілометра немає нічого, тільки природа. Кожен будиночок має власний каяк, тому можна просто сісти і досліджувати озеро самостійно. Дістати сюди можна тільки на човні. Але я рекомендую вам зробити так, як я, і просто купити готовий екскурсійний тур. Тим більше, що ціна його всього $160, і в цю ціну вже входило проживання, гід і всі активності на озері. Звичайно, що є й дорожчі поселення з преміальними умовами, але мені хотілося саме такого вайбу, простого та максимально наближеного до природи. О, тут вже столи накриті. Порядок. Так, їдемо вже заселятись. О, А12, це моя бунгало. Опа. Ху-ху. Порядок. Так, ну кімнатки, звісно, як на Білому озері. Не це саме головне. Саме головне це те, що в нас за вікном. Опа. Та ви що, дуже-дуже круто. Піду вам покажу, як тут виглядає наш отель. Сонечко вийшло, взагалі види нереальні. Ну, в цілому дуже гарно, дуже прикольно. Всюди гори і озеро. І прісна вода, що саме головне. В прісній воді набагато краще купатися. От це на такій от яхті ми плили сюди. Після заселення ми знову сіли на човен і вирушили на екскурсію. І тут почалось справжнє шоу. Наш гід, місцевий таєць, виявився ходячим джерелом енергії. Він не замовкав ні на хвилину, постійно рофлив і розповідав секрети виживання в джунглях. We don't have like really big like King Kong, King Kong, no? Godzilla? no, gorilla, chimpanzee, we don't have. Він розповідав цікаві факти про місцеву флору, видавав звуки слонів, знімав з нас п'явок і не переставав посміхатись. Так, наприклад, показав рослину, листя якої взагалі не вбирає воду. Вона просто збирається в кульки і скочується, ніби магічні краплі. Місцеві використовують ці листки, щоб збирати дощову воду, а деякі тварини взагалі п'ють тільки з них. Amazing. It's bukini. Ще він нарвав нам диких ягід сирин, які виявилися реально смачними. Супер солодкі, але з легкою кислинкою. Гід жартував, що це місцеві цукерки, і розповідав, що вони мають лікувальні властивості. Цей чувак реально зробив екскурсію в рази крутішою і, здається, сам кайфував не менше за нас.
Дуже смачно. Ні, насправді прикольно. Він просто виконав м'яко, типу, а сама сок, типу, дуже таке кисленьке. На щавель похоже. Реально похоже на щавель. Бля, тепер всіх доганяти треба. О, курва. Важка жизнь контент-мейкера. 1, 2, 3, mother. Боже, дуже крутий у нас гід, звісно, попався. Рофлить тут нереально. Так, ми зараз, я так зрозумів, будемо плавати на цих бамбукових човнах. Дивіться, які вони великі і які вони прикольні. Вау, дуже круто. Наш бос опять щось знайшов. Якийсь прикол нам буде зараз показувати. What do you have now? Try. Okay. Oh, thank you. Is it? Каже, що солодке. Ще пробуємо. Lekker. Is it? It's like a bit sweet tomato. Like a tomato. Yeah. Like sweet tomato. Tomato. Yeah. Good. Пройшовши через густі джунглі, ми дісталися до невеличкого поселення біля річки, де на нас чекали бамбукові плоти. Єдиний спосіб дістатися до сусідніх печер. Плавати на них ще той екстрим. Плоти постійно хиталися, і здавалося, що будь-який необережний рух може відправити тебе у воду. А ще на тому плоті було дуже шумно. Тому мене рятували наушники шумодавом, бо без них перебувати там було просто нереально. Можете послухати самі. Щойно ми зійшли на берег, одразу вирушили до печери Пакаранг, яку ще називають кораловою печерою. Її сталактити та сталагміти нагадують морські корали, через що вона й отримала таку назву. Тайці мають звичку давати кожному сталактиту якусь назву – від слонячого хобота до голови дракона. Наш гід, як завжди, не втрачав нагоди порофлити. Він розповідав про свого друга, який, за його словами, живе тут, у печері. No money, I will be die. Everyone, keep remember, happiness is not all about what you want to have in your life. Тут насправді дуже темно, так що ви не думайте. Ми досить глибоко вже зайшли, просто дуже багато фонариків. Так, я точно сміло можу сказати, що це була сама крута печеря, в якій я був до цього часу. Це просто розйоб, я не знаю, як там гарно було. Фу, і гід наш просто лучший. Це було дуже круто, все, ми вже спускаємося. Ух ти, як тут слизько. Коли екскурсія закінчилась, я зрозумів одне – це нереально круте місце. Життя на озері, прогулянки на каяках, дослідження джунглів – усе це виглядало як сцена з пригодницького фільму. Але це була моя реальність. Якщо вам колись захочеться втекти від цивілізації та пожити серед дикої природи, то це місце саме те, що треба. Це був дуже крутий день на цьому озері. Ми плавали на бамбукових лодках. Ми були, мабуть, в самій гарній пещері, яку я бачив за своє життя. Це 100%. Там нереально круто було, і ми реально дуже глибоко заходили. Ми були на сафарі на лодці, але види тут просто нереально. І тут круто, тут немає інтернету. Взагалі ноль зв'язку, нема вайфая, а світло включається тільки після 7 години за допомогою генератора. Тому світла зараз теж немає. Ну, в принципі, електрика. Чекаємо вечерю, будемо їсти. Я в шоці, що у них нікого немає навіть вудочки, щоб взяти в оренду. Тупо вони на озері живуть, і це ж, мабуть, саме цікаве, чим можна тут зайнятися. Вільний час. В плані я для місцевих. Я не знаю, вони просто сидять в телефонах. Я в шоці. Могли б вже реально собі якісь вудочки взяти. Добрий ранок всім. Зустріли світанок на озері і зараз їдемо на ранкове сафарі. Будемо шукати тваринок різних. Зараз 6:30. Да, як ви могли зрозуміти, в нас ранкове сафарі, тому всі чуть-чуть заспані. У нас 6 ранку був підйом, ми тут запакувалися в нашу лодочку і зараз шукаємо слонів. Не знаю, чи нам пощастить. Взагалі тут дуже гарно. Я думаю, ви вже самі це поняли. І вставати з такими видами – це нереальний кайф.
Ось тут, коротше, десь мавпа. Пригають на цьому дереві, там їх штук 5. Не знаю, чи буде це видно на камеру. Виглядає забавно. Ось я ж вам говорив, а от мавпа. А ось тут якраз дамба, яка все тримає всю цю воду, і там ще одна. Не знаю, наскільки її добре видно, але вона прям така досить велика. Значить, закінчилась наша пригода на озері. Це було дуже круто, види там нереальні. Ну і там не було інтернету, 2 дні без інтернету. І скажу вам, це доволі прикольно. От єдине, що я вже собі там попридумав, наганяв, що там вже всі хвилюються, де я, що я. А по суті зайшов, там майже нічого не відбулося. Тільки президент Ірану помер. Ну, в принципі, з новин все. Коротше, їдемо на ланч на якийсь viewpoint. Ну і вертаюся в свої джунглі, в свій будиночок на дереві. Ще почилю там 1 ніч і буду їхати далі. Отакий от план. І ще один прикол, то це вчорашній вечір. Тому що дуже прикольно тут компанія зібралася. Тобто тут всім по 19 років. Всі, типу, тільки закінчили школу. Всі нейтів спікери по-англійськи, на англійській мові. І я такий чисто там братан. Ну, коротше, мені дуже смішно було слухати, що вони обсуждають, як вони говорять, як вони спілкуються. Людей, типу, з Ірландії, то я взагалі майже не розумів. І саме прикольно, що всі ці люди всі сиділи, спілкувалися, бо всі були без телефонів. Have a nice trip. Bye-bye. Sorry. When you 10 minutes from here, you arrive to the lunch point. Окей, бай! Я повернувся у свій будинок на дереві і, на жаль, через сильний дощ не зміг здійснити ще одну свою мрію – побачити найбільшу квітку у світі. Саме тут, у джунглях Каосоку, можна знайти рафлезію. Це одна з найбільших і найрідкісніших квіток у світі, яка може сягати понад метра в діаметрі та важити до 10 кілограмів. А Каосок – це одне з небагатьох місць на планеті, де можна побачити цю унікальну рослину в дикій природі. Тому у мене є привід повернутися сюди ще раз. Отакі от звуки в джунглях. Я не знаю, що це. Це слони, мавпи, ведмеді, бігемоти, тигри. Надіюсь, що це чути на камеру. І так, моя подорож до Каосоку підходить до кінця. І я вам скажу, що це було незабутньо і нереально круто. Поєднання джунглів, гір, скал, озер, нереальної природи. Просто вау. І я все нереально люблю. І все це знаходиться тут. Просто таке чуть-чуть дике місце. Мені вдалося пожити і в будинку на дереві, і пожити на озері зі своїм власним парком місця. І власним каяком, де ти просто виходиш з кімнати, сідаєш в каяк і пливеш. Пливеш роздивлюватися такі маленькі острова, природу, шукати якісь диких звірів. І це було нереально круто. Плюс там не було інтернету, і це була прям повна відключка від всього. Ти просто жив і кайфував. Це дуже класні відчуття. І я кожному бажаю побувати тут, бо це прям нереально гарне місце, яке, я не знаю, треба просто побачити. Ну а я рухаюсь далі, їм сніданок і їду в свою останню провінцію в Таїланді, а саме на Краб, де, я надіюсь, буде не менш гарна природа і круті пляжі. Тому такий от план. Щас їду і видвигаюсь.